Незвичне, хоча й традиційне, свято розфарбувало похмуру Дніпропетровську набережну яскравими кольорами, квітами, індійськими нарядами та цукерками у барвистих обгортках. Прихильники Крішни відзначають свято Радха-Ятра. Раз в году божества, вони самі приходять на вулиці міста і приїжджають на свої замечательні чудо-колесниці. І ми хотімо, щоб всі жителі міста побачили божества, тому що, говориться, той, хто побачив Бога, він збавляється від всіх гріхів, досягає вищого совершенства. Цукерки, виготовлені власноруч цнотливими відданими, хлопці та дівчатка джменями розкидають з колесниці усім охочим. Під час приготування ласощів, основи яких молоко, кондитери їх не куштують. Усе спочатку пропонують посмакувати Господу, а потім простим людям. Зазвичай у храмі, а сьогодні просто на вулиці. Сладості – це сладість життя, це радість життя. Ми її стараємося розпространяти для наших людей. Тому, якщо ви прийдете к нам в воскресенье, ми з удовольствием вас угостимо сладостями. Серед гостів вуличного свята чимало перехожих, які на набережні опинилися чи то випадково, чи то в особистих справах. Їхню увагу привернула музика та барви, але у натовпі є й віддані люди. От, наприклад, Аліна вже 1,5 роки перебуває у свідомості Крішни. Для неї свято Радха-Ятра – важливий день. Приходити на цей праздник потрібно з зустрінням, обширним, тобто не забивати свій кругозор в одну точку, до якої ми привикли, а ділитися з зустрінням приєднаним. Понимать, чувствовать и просто радоваться, праздновать, потому что Господь Джаганнат, Баладев и Субхадра, которые находятся на колеснице, они возвращаются домой. Это радость. Свято більше 5000 років, а у Дніпропетровську його традиційно гуляють вже 20 років поспіль. Символічну колесницю Бога можуть тягнути усі, хто забажає. Атмосфера покликана навчити інших поважати один одного, цінувати своє та чуже життя та прямувати до досконалості. Алевтина Варова, Олександр Вернігоров, новини 9 каналу.